Прогноз погоди на середу, 25 січня. Схід сонця – 7 година 22 хвилини. Захід – 16 година 46 хвилин. Місяць у Козерозі – 27 місячна доба. За народним календарем 25 січня вшановується пам'ять святої Тетяни. У народі цей день називали Тетяна Водохресна, Бабин кут. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно, ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік – врожайним. Якщо снігопад, влітку дощик частий. А ось тепла заметіль на Тетяну і гнилий вітер, південний, були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай та засуху. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 24,5 – в Миколаєві був зафіксований у 2010 році, а найвищий – плюс 11,6 – у 1971. А ось якою буде погода 25 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 25 січня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня переважатиме похмура погода, без істотних опадів. Лише ввечері по області є ймовірність невеликого снігу. На дорогах – слизько. Вітер північно-західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 3, мінус 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.